от найкращий вартолітник Росії, учасник торішнього параду на честь Дня перемоги у Москві, полковник Василій Клещенко, вже нікуди не полетить, так само, як і його бойовий К-52. Обидва перетворилися на добриво для української землі. Як стало відомо нині, коли невідомий український герой, оператор ПЗРК, ще у квітні збив російський гелікоптер просто під час атаки, пише головний редактор «Цензурнет» Юрій Бутусов. Алігатор упав поблизу російських позицій. Тривалий час наші воїни не могли туди підійти. Примітно, що рашисти тіло Клещенка не забирали. Ну, це вже, як правило, рашистів з гучним гаслом «своїх не бросаємо». Ну, і ми пам'ятаємо, що їм, в принципі, заборонено забирати тіла своїх загиблих псевдогероїв із поля бою. І за це у них, більше того, навіть кримінальна відповідальність передбачена. Тож, рештка і льотчика, і гвинтокрила знайшли наші військові після визволення Гусарівки. У червні, розповідає Бутусов, і публікує відео з місця падіння збитого К-52. Йдемо діставати рештки того, що залишилось від гелікоптера К-52, який пілотував один з найвідоміших російських пілотів, полковник ВКС РФ Василь Клещенко. Василій. Ось російський гелікоптер, верніше, те, що від нього залишилось, К-52, збитий у Харківській області. Ось його залишки. Обнаружено тіло пілота, розбитий К-52. Останки, бедра, желудок, это череп, грудная клетка, ребра. Говорится, документ. Брат, ебать, документы. Да, документы. Что это такое? А, это иконка, пацаны. Иконка, его личная иконка, видите?